Америка у вогні. Лісові пожежі палають у штаті Колорадо на заході США. Вони зжерли тисячі гектарів лісу та перекинулися на житлові будинки на околицях міста Колорадо-Спрингс. Згоріли близько 100 помешкань, і вогонь не слабшає. З небезпечних районів евакуювали майже 7,5 тисяч людей. На вулицях патрулюють військові, щоб не допустити мародерства. А тим часом із полум'ям борються сотні пожежників. Задіяні десятки гелікоптерів. Проти них грають спека та сильний вітер. Працюєш усе життя, гнеш спину, стараєшся облаштувати свій маленький куточок на цій землі, а потім він за день згорає. У нас маленька дитина, їй півтора року. Маля плаче і хоче додому. Це все невимовно важко.